Станцювала під російську музику на Алеї Героїв. Українська блогерка Анна Алхім потрапила у черговий скандал. У соцмережах вона опублікувала цинічне відео, на якому з посмішкою танцює під російський трек на фоні портретів загиблих захисників. Після хвилі хейту від користувачів соцмереж Алхім прокоментувала допис. Блогерка не бачить в цьому нічого поганого. Мовляв, вона не помітила, що знімає відео на Алеї Героїв. Це відео не про загиблих. Я не дивилася на всі боки, коли його знімала. Я вперше тут. Ви, звичайно, можете думати, як вам дозволяє ваше мислення. Нагадаю, Анна Алхім не вперше у центрі скандалу. Раніше вона опублікувала допис, у якому назвала мешканців Заходу України заводом дурнів. Начебто через те, що вони роблять їй зауваження через російську мову. Окрім того, Алхім вважає українськомовних людей нацистами і заявляла, що українською розмовляють лише у Львові та Івано-Франківську. Надія Ковальчик, телеканал НТА. Велике повернення великого Львова. Найбільший розмовний формат України, говорить Великий Львів, відтепер у вечірньому праймі о 21:00. Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя. Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити, і ми повинні перемогти. Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше. Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати. Усе найважливіше, що четверга в оновлений час. 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень. В ефірі телеканалів НТА «Еспресо» та на ютубі проєкту.